Треба зрозуміти, хто такий Путін. То є старий КГБшник, який в нього то в крові. Він говорив, що нас будуть мочити всіх. Ну, так він і робить, в принципі. Він і своїх людей мочить. І чомусь до нас заліз теж. Просто ненависть така, що ну, я навіть не знаю, як можна так ненавидіти людей.